Хмельничанка, майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк на чемпіонаті України в Миколаєві виступала в відкритій ваговій категорії серед чоловіків та жінок. І уп'яте стала абсолютною чемпіонкою держави. Завжди кожен раз хочеться підніматися на п'єдестал. Є бажання вигравати, битися, зупинятися на досягнутому, що немає бажання. Відпочити не вийде в нас, тому що в нас є далекоглядні плани. Ця перемога на чемпіонаті України дозволила хмельницькій спортсменці здобути перепустку на чемпіонат Європи. На чемпіонат Європи, який відбудеться у листопаді в Будапешті, відбирали всього четверо спортсменів – двоє чоловіків і двоє жінок. Серед них – хмельничанка Альона Вересняк. Треба не просто багато тренуватися, треба налаштуватися дуже серйозно, тому що змагання у відкритій ваговій категорії – це серйозне випробування. У Альони всього 50-51 кілограм ваги, а там дівчатка по 80 кілограм. Чемпіонат Європи для каратистів важливий ще й тим, каже Іван Шимків, що проводитимуть його на історичній батьківщині виду спорту в Японії. Хочу, щоб вони попали, тому що щоб вони попали, щоб вони перейнялися, щоб вони подихали тим повітрям, побачили тих людей, щоб вони відчули менталітет цієї країни. Тоді набагато стає цікавіше і зрозуміліше займатися тим, що ми робимо насправді тут. На чемпіонат світу наступного року потраплять 8 сильніших учасників з Європи. Альона Вересняк каже, почувається впевнено. Більше настраюємося на те, щоб битися, боротися, попадати в збірну Європи. Будемо готуватися до цього. Цього року відбір буде досить таки великий, заявляться багато країн. Я думаю, якщо з цим, поєдинки десь 4-5, не менше. На чемпіонаті України виступав ще один хмельницький спортсмен – Олександр Тимець, який став третім. Олександр виступив третє місце – це досить непогано, тому що там була досить сильна конкуренція. Олександр провів чвертьфінальний поєдинок досить добре, він сильного спортсмена з Житомира виграв на Іпон, тобто чиста перемога, а на півфіналі він зійшовся з нашим, по суті, ведучим спортсменом з України Анатолій Журавель з Лохвиці з Полтавської області. Різниця кілограм в 25 в вазі і так само, напевне, в зрості з 25 сантиметрів. Стосовно участі в чемпіонаті світу, то шанс є і в Олександра. За словами його тренера та голови обласної федерації Івана Шимкова, спортсмен може пройти відбір у травні. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».